Доброго дня, з вами компанія Макош, мене звати Ігор, я менеджер-агроном по роботі з клієнтами. Сьогодні хочу поговорити про проблему, яка стосується майже кожного аграрія, це правильне внесення припасівного добрива. Вчора зателефонував мені клієнт, який працює з нашою компанією більше 5 років, щоб проконтролювати посів кукурудзи, тому що сівав канання, та він був не впевнений в якості посіву. Ми виставили норму висіву, зробили перший прохід і побачили, що сівалка досить непогано сіє. Вона непогано розкладає зерна, тримає глибину, але є один недолік. Пропосівне добриво лягає поверхня сіння, занадто близько до поверхні ґрунту. Це є досить розповсюджена проблема, коли добриво лягає не під насінину, а зверху. Ось подивіться, пройшла сівалка, модна сівалка, джондіровська, і добриво ось на поверхні землі. Зараз ми подивимося, де знаходиться насінина, і побачимо, де знаходиться добриво. Ось добриво вже видно. Ось. Добриво вже ми бачимо. Насінина у нас виходить зверху. Ось одна насінина. Зараз знайдемо другу насінину. Ось друга насінина. Получається, що насінина знаходиться глибше, ніж добриво. Це є неправильно. Зараз будемо настраювати сівалку так, щоб добриво лежало під насіниною, а не зверху. Зараз на екрані ви побачите схему, на якій видно, як добриво лягало до налаштування сівалки і після. У першому випадку добриво не буде працювати повністю. Як правило, при посівному добриву міститься азот, фосфор і калій. Азот і калій мають хорошу рухливість по ґрунтовому горизонті, і вони будуть доступні для рослин. А ось фосфор має саму меншу рухливість. Він за рік може рухатися по горизонту в межах 1 см. І для рослини в цьому сезоні він не буде доступним. Тому ми рекомендуємо носити припосівне добриво глибше на 2-3 см, ніж лягає насіння. В цьому випадку добриво буде доступним для рослин і дасть хороший початковий ріст. Тож підведемо підсумок. Правильне внесення припосівного добрива – це запорука гарного старту ваших рослин і щедрого врожаю. Якщо у вас є запитання, пишіть коментарі під цим відео, і ми обов'язково на них дамо відповідь. Дякую за увагу та до нових зустрічей!